маленькому номеру 11 приймайте вітання! Земля – це наш дім, квітучий і чистий. Рятуймо планету від вірусів злісних! Thank you.
нація. Здавайся, та й тікай, і ніколи не повертайся. Ні за що. Я трансформуюсь. Бережіться. Потрібен карантин, будьте дома, як один, треба маски одягнути, руки мити, чистим бути, та не обніматися, та не цілуватися. Бережіть його, складіть його так, щоб у ньому не залишилося місця ніяким коронавірусом.